3 жовтня в Державному історичному музеї відкрилася виставка творів декоративного розпису Людмили Вітковської, лауреата премії імені Петра Верни, заслуженого майстра народної творчості. Колись такий розпис жінки використовували у побуті, розмальовували печі, стіни садиб, а нині це мистецтво, яке несе в собі спадок України. Це війшло вже в історію мистецтва декоративний розпис. Колись це дійсно був просто розпис, який побутував в наших будинках. Розписували печі, розписували свої садиби, прикрашали своє життя. І це була дійсно царина жінок. Тому що жінка оце все несла, оцю красу, в залежності від характеру, в залежності від настрою жіночого. Сьогодні вона плаче, завтра вона щаслива, такі малюнки. Ну, мистецтво Людмили Вітковської – це дійсно від Бога. Ось пані Наталя зайшла і каже, я вже залюбилася в те полотно. Тут що не полотно, то розкіш. Адже в роботах пані Людмили ми бачимо отой код українця. От глянемо, ось вам і дерево життя. Ось вам і птахи, ну практично майже в кожній роботі. У приміщенні зібрано 35 картин, написаних у різні роки, під спільною назвою «Осінні дзвони». Полотна представлені різнохарактерні. Переважає тема сім'ї, любові, родинного затишку. Але є й картини, на яких зображені трагічні моменти з історії України, з козацької доби. Проте той настрій перегукується із сьогоднішньою ситуацією в державі. Ці козацькі хрести. І доля тих козацьких хрестів із птахами, чому там ті козацькі хрести. І зараз, як не боляче, але от та доля повторюється. Да? Нікуди та нога ворожа не дівається, а вона хоче знищити, хоче розчавити, хоче розкрилити цей український дух, але не вийде, панове, не вийде. Все-таки ми тримаємося, той козацький хрест і той тризуб. Приїхати до Борисполя мисткиня не змогла через хворобу. Отож, виставку представляв чоловік Людмили Вітковської – Веніамін. Він розповів, що мистецтвом дружина почала займатися із середини 70-х років минулого століття. Нині вона навчає цьому ремеслу дітей. Через стан здоров'я та домашні клопоти менше стала приділяти уваги мистецтву. Проте увечері віддається улюбленій справі повністю. Пан Веніамін пишається талановитою дружиною, всіляко сприяє їй. Серед всіх картин виділяє для себе полотно із зображенням родинного затишку. Люба розмова, де пташина сім'я з дітками. Чудовий твір. А взагалі є не одна робота улюблена, є от в альбомі її, там є. Пожалуй, найкращий твір для мене. Вже завтра літо попливе над світом, травневий вечір в струни б'є прощальний, тремтить у квітах образок вінчальний, таємних чар чекають солов'ї. Це написано було в ніч на 1 червня. Всю ніч працювала, я проснувся, робота готова. З нагоди відкриття персональної виставки у Бориспільському державному історичному музеї від управління культури, молоді і спорту мисткині висловили подяку. Валентина Ластовка, Олена Каліновська, Максим Хлопотов. Новини телеканал «Бориспіль».